Вас вітає навчально-виховний комплекс номер 24, який є освітньо-інформаційним центром розвитку національної мережі шкіл сприяння здоров'ю, центром розвитку дитини, естетичним центром, школою виявлення та розвитку здібностей та можливостей кожної дитини. Заклад орієнтований на безперервність та наступність в дошкільній та початковій освіті. На базі закладу працює 5 дошкільних груп та 4 класи початкової школи. 233 вихованці кожного ранку радо переступають поріг країну знань та успіху. Навчання та виховання дітей здійснює 26 педагогів, з яких вчителі вищої категорії 10, першої – троє, другої – один, спеціалістів – 8. Мають педагогічне звання вчитель-методист – троє, вихователь-методист – п'ятеро. Такою дружньою і креативною командою керує директор комплексу Данилюк Ірина Семенівна, яка нагороджена нагородним знаком імені Софії Русової і є відмінником освіти. У закладі діє оздоровчий комплекс для підвищення функціонального стану організму та отримання гарної фізичної форми. Рано вранці по порядку починаємо ми зарядку. Ранкова гімнастика покликана сприяти організованості і готовності до навчання, запустивши фізіологічну систему організму. Пальчикова гімнастика сприяє розвитку мовлення та творчих здібностей, а дихальна формує фізіологічне дихання, яке є основою мовленевого розвитку, а також є гарною профілактикою респіраторних захворювань. Точковий масаж активізує енергетичні точки організму. Тепер починаємо від мізинчика. Мізинчик опустили. І вказівний. Хорошо, молодці. І взяли, будь ласка, піаніно кольорове ручки. Червоний колір, пальчики грають. Синій колір. Розігріли. І тепер утюжком гріємо спинку сусіду. А тепер пішли пальчиками по спинці знизу до верху. Гарно. Поцарапали спинку. І погладили гарно. Музикотерапія – засіб реабілітації, профілактики і підвищення резервних можливостей організму. Артикуляційні вправи сприяють виробленню точних, координованих рухів органів артикуляції, допомагають попередити мовленеві порушення. Знаємо, що наш язик – дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробить він охоче. Вниз, вгору, грибочки. Зробили язичок грибочка, вон грибочки, які гарні. Ось біжать без перепону по дорозі дивоконі. Фізкультурні хвилинки здатні повернути втомленій дитині працездатність, увагу і зняти розумове та м'язове напруження. Про здоров'я треба знати, про здоров'я треба дбати. Скажіть, будь ласка, що ви тільки що їли? Яблуко. А це корисний продукт чи не корисний? Корисний. А скажіть мені, будь ласка, чим він корисний? Витаміни. Яблучко є вітаміни. А які продукти не корисно їсти для нас? Солодощі. Якщо ми їх з'їли, ті солодощі, то треба обов'язково що? Почистити? Зубки почистити, бо на тих зубках може залишитися що? Мікроби. Багато мікробів, звичайно. Для цього на допомогу нам приходить зубна щіточка. Да. І зубною щіточкою не просто так ми махаємо, а є навіть вправи, яким потрібно правильно користуватися щіточкою. І спочатку почистимо щіточкою зверху вниз. Настя вже стерла. Слідуючи верхні зубки і нижні. Солода? Да.
водичка солона, щоб гарно почистити зубки. Для цього ми полощимо. Фітовітальні забезпечує організм природними вітамінами, щоб підвищити захисні функції організму. Спортивно-ритмічні перерви несуть за собою збереження оптимального рухового режиму. Невід'ємною частиною для дітей є гімнастика пробудження, яка забезпечує плавний перехід від спокою до активної діяльності, а ароматерапія підвищує рівень імунної системи. Треба покидатись, оченята відкривати і зарядку починати. Спить наш котик чи дрімає, оченятка відкриває і дивиться, повертає голівочку вліво, вправо. Вліво, вправо. Мишку з'їв сіренький котик і поглажує животик. Любить котик потягатись, на сонечку вигріватись. Можете привітатися своїми друзями. Помінаємо, ми піднімаємося на ріжках ще. На масажну доріжку. Тут ніжка біля ніжки. Ну давайте ніжка біля ніжки. До мене. Для визначення фізичного рівня здоров'я кожної дитини в закладі оформляються листки здоров'я, які надають змогу вчителю фізичної культури здійснювати індивідуальний підхід до кожної дитини. Лікувальна фізкультура спрямована на підвищення функціонального стану серцево-судинної, дихальної, опорно-рухової та інших систем з урахуванням наявних порушень їхнього розвитку та підвищення рівня здоров'я учня в цілому, профілактику ускладнення хвороб, розвиток компенсаторних функцій сенсорної системи організму дитини. Уроки фізичної культури спрямовані на зміцнення здоров'я, розвитку фізичних, морально-вольових та інтелектуальних здібностей людини з метою гармонійного формування її особистості. Урок фізкультури має бути уроком розвантаження, а не перевантаження.
Понад 10 років в закладі діє спортивно-оздоровчий клуб «Авангард» для підвищення функціонального стану організму та забезпечення повноцінного розвитку, отримання гарної фізичної форми з метою подальшого удосконалення набутих навичок на більш високому рівні. 55% учнів закладу займаються в спортивних секціях міста, а випускники є чемпіонами Європи з різних видів спорту. Однією з оздоровчих робіт є введення в роботу коригуючого гуртка «Ясні оченята», побудовані на потребі зняття напруження очей після уроків, розвиток дрібної моторики та зміцнення фізичного здоров'я. Використання сольових ламп під час занять збережують мініатюрний аналог сольової печери або морського узбережжя. Як ти живеш? Ось там. Як ти живеш? Ось там. А біжиш ти як? Ось там. Як слідкуєш ти? Ось так. Як чекаєш на обід? Ось так. Як рукою мажеш слід? Ось так. А у ліжку спиш ти як? Ось так. А пустуєте ви як? Як пустуєте? Ось так не пустуєте. На тебе звіричення. Закрили долонька. Учні НВК та їх батьки живуть активним спортивним життям. На протязі року вчителем фізкультури майже кожного місяця організовано спортивні свята та розваги за участю дітей та їх батьків. Велику увагу приділяється олімпійській освіті, патріотичному вихованню, яке відображено в святах козацької слави, фестивалях, заняттях хортингом як комплексної системи самовдосконалення особистості. Не проходять навчальні дні без спортивних перер та спортивної години. У вільний від навчання час вихованці грають в шашки, футбол, теніс, розгадують ребуси, кросворди. Організація даного виду відпочинку сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу та формуванню цілісної особистості. Полюбляють учні проводити своє дозвілля в бібліотеці чи читальному залі, де знайомляться з творчістю наших митців. Узагальнення знань про дієслово як самостійну частину мови теж можливо провести в грі – весело і креативно. Думати швидко, виконувати чітко, творчо працювати та іграфічно писати. Ми до свого сусіда повторили правило, що називається дієслово. Уроки ритміки, формування гарної осанки, навчання виразним пластичним рухам у динамічних іграх, танцях та розвиток творчих здібностей. Дали ручки, по колу рухаємось. Ручки на пояс. На уроках англійської мови поєднання вербальної та моторної активності підвищує ефективність відтворення і сприяє більш якісному засвоєнню знань. Дослідницький центр LabProBac – це лабораторія про бактерії. Основне завдання – мотивація на здоровий спосіб життя та комплексний підхід до зменшення негативного впливу на здоров'я дитини. Дитяче експериментування є ефективним засобом розумового, фізичного виховання. Це центр для тих речей, які розпалюють уяву дитини.
Регулярно з дітьми проводяться бесіди та практичні заняття щодо надання першої медичної допомоги в різних надзвичайних ситуаціях. На базі музею «Дивосвіт» проводяться музейні уроки по вивченню звичаїв та традицій нашого народу. Зокрема, велику увагу приділяється вивченню лікарських рослин, їх корисних властивостей та засобів їх застосування у повсякденному житті наших вихованців. Психічне здоров'я дитини – запорука її щасливого майбутнього. Заняття з психологом – це ігри, вправи, які навчають спілкуванню, вмінню помічати іншого, які навчають не змагатися і конкурувати, а взаємодіяти і разом досягати мети. Справжній скарб для людей – уміння бути здоровими. Наше основне завдання – це формування гармонійно розвиненої особистості з новим поглядом на власне «я». Створення комфортних умов перебування учнів у закладі, формування основ здорового способу життя, зміцнення та збереження здоров'я дітей. Колектив готовий до нових ідей, задумів та до співпраці –